З кожним роком Біла Церква все частіше стає місцем проведення різноманітних всеукраїнських та навіть міжнародних спортивних змагань, що говорить про гідні умови для спортивних заходів високого рівня та тренувань і відпочинку спортсменів. А це, безумовно, заслуга і міської влади, і керівників дитячо-юнацьких спортивних шкіл, і спортивних майданчиків міста, на базі яких проводяться змагання. От із 18 по 19 березня у Білоцерківській дитячо-юнацькій спортивній школі номер 1 проходив чемпіонат України з тайського боксу «Муай-тай», який відбувся під патронатом Міністерства молоді та спорту України, Київської облдержадміністрації та Української федерації тайландського боксу «Муай-тай». Муай-тай – вид бойового мистецтва, що походить з Таїланду і практикується у багатьох країнах світу. В основі мистецтва лежить ударна техніка, удари і руками, і ногами. Муай-тай також називають боксом восьмируких, тому що в ньому широко і різноманітно використовуються руки, гомілки, лікті та коліна, тобто вісім ударних поверхень, на відміну від класичного боксу – це кулаки або кікс-боксингу – кулаки та ступні. Як і більшість змагальних повноконтактних єдиноборств, муай-тай акцентує увагу на підготовці тіла. Це мистецтво спеціально розроблене для підвищення рівня фізичного стану і витривалості, що потребує виснажливих тренувань. 17 березня чемпіонат України з тайського боксу було урочисто відкрито за участю представника Міністерства молоді та спорту України Ігоря Ішкова, першого віце-президента тайландського боксу «Муай-тай» Павла Євтушенка, президента Київської обласної федерації тайського боксу Вадима Стаценка і, безумовно, господарів, депутатів Білоцерківської міської ради, керівників відділів та управління міськвиконкому та міського голови Геннадія Дикого. Мені дуже приємно вітати вас на нашій гостинній білоцерківській землі. Дуже приємно, що такі змагання відбуваються в нашому місті. І я, як міський голова, депутатський корпус, виконавчий комітет, ми будемо працювати над тим, щоб покращувати наші заклади спорту, для того, щоб ви всі завжди могли приїхати до нас, показати свої чудові результати. А нам не соромно було вас прийняти і в нашому місті, в наших спортивних комплексах, в наших готелях. Тому дуже дякую вам за те, що ви зголосились приїхати. І я бажаю вам всім тільки перемоги. У змаганнях взяли участь 14 команд з різних областей України та міста Київ, а це близько 150 спортсменів. Лірики до досить жорсткого виду спорту на відкритті додали вихованки відділення художньої гімнастики Київського обласного ліцею-інтернату фізичної культури та спорту. У поєдинках, що проходили протягом 2 днів, на білоцерківський ринг виходили відомі спортсмени, чемпіони всесвітніх ігор, чемпіонатів світу та Європи Ігор Любченко, Сергій Куляба, Рогава Цутне, а також найсильніші тайбоксери України. Білу Церкву на чемпіонаті України представляли спортсмени клубу «Спарта БЦ». Тренер Леонід Кулібаба. Перше місце серед білоцерківських спортсменів у результаті змагань виборола Мирослава Караман. За результатами змагань першість у загальнокомандному заліку вибороли спортсмени з міста Київ, друге місце – з Одеси, третє місце – з Київської області. У всеукраїнському турнірі «Майбутня зірка» місця розподілилися таким чином. Перше місце поділили Кароліна Ставила та Олександр Дудник. Друге місце – Лучіано Ставила. На третьому місці – Іван Миколенко та Денис Дігтяр. Тайський бокс «Муай-тай» – це не просто спортивні змагання, а й видовищна розвага для глядачів. Тож усі вболівальники отримали неабияку кількість адреналіну та яскравих вражень.